Люди в Україні звикли лікуватись самостійно. Навіщо йти до лікаря, якщо можна піти в аптеку і купити будь-які ліки, які вам необхідні? Так, якщо ви маєте певні хвороби і ви знаєте, чим їх лікувати, можете купити ліки самі. Проте, якщо у вас хвороба, особливо хвороба застудна, люди звикли піти в аптеку купити собі антимікробний препарат, антибіотик. Ці ліки не є настільки безпечними, наскільки нам здаються. Коли ми лікуємо антибіотиками вірусну інфекцію, тобто хворобу спричинену не мікроорганізмом, а вірусом, не бактерією, ці ліки можуть тільки погіршити ваш стан, тому що вони знизять рівень вашого імунітету. Антибіотик знищує певну частину мікроорганізмів, але не всіх. Частинка мікробів залишиться і буде розмножуватись. Дітки цих мікробів не будуть вже боятися цього антибіотика, від якого не загинули їхні батьки. Уявляєте, якщо протягом життя ви зможете купити 10-15 антибіотиків різного напрямку, дітки цих мікробів, вони будуть жити, вони будуть розмножуватись і вони не будуть боятися цих антибіотиків. Що ж ви робитимете, коли у вас виникне хвороба, спричинена цими мікроорганізмами? Хвороба спричинена мікробами, які не бояться антибіотиків. І таких хвороб, на жаль, в Україні стає з кожним днем все більше. Задумайтесь, перш ніж купувати ліки в аптеці самостійно.